Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 14 вересня на студійному годиннику 12 година 15 хвилин. Вітаємо шановних телеглядачів телеканалу «Суспільне» Миколаїв, шановних радіослухачів. У цій програмі будемо говорити про те, що яким чином миколаївські експерти можуть протидіяти гібридним загрозам у контексті інформаційної війни. 22 вересня у Миколаєві відкриють навчально-науковий аналітичний центр дослідження гібридних загроз національної безпеки на півдні України. До нашої студії я запросила політологиню пані Наталію Ніколаєнко. Щиро вітаю вас, Наталія Олександрівна, в нашій студії. Пані Наталія буде очолювати цей центр. І хочу розпитати вас про головні напрямки роботи центру. Так, глядачам доброго дня, всім гарного дня. Понеділок, розпочинається новий тиждень, новий виток в нашому житті. Спочатку два слова, чому виникла така, яким чином виникла така ідея. Ну, ні від кого ми нічого не скриваємо, що у нас відбуваються страшні такі події, не спровокована така військова агресія Росії проти України, уже шостий рік війна. Тому виникло питання, яким чином на півдні України протидіяти ось гібридним загрозам, і не тільки російській агресії, а й іншим гібридним загрозам. Світ сьогодні гібридного плану, сьогодні міжнародна політика, внутрішня політика повинна будуватися кожної держави з огляду на ось ці проблеми. В Україні, зрозуміло, ще й специфіка, тому що у нас окупований Крим, окуповані території Донецької, Луганської області, і науковці повинні долучатися до розв'язання цих проблем, особливо що стосується протидії інформаційних атакам, протидії маніпуляційним впливам ворога. Тому виникла ідея створити такий потужний центр аналітично-дослідницького характеру, який би працював на півдні України, охопив би отаку величезну територію, не тільки Миколаївська, а й Одеська, а й Херсонська область. І яка мета головна? Мета центру – це створити науковий контент, створити певні напрацювання, які б допомогли нашій державі, які б допомогли півдню України протистояти ось цим всім гібридним загрозам і викликам, про які я сказала. Оскільки в Національному університеті кораблебудування створені такі потужні умови для існування цього центру, є потужний інтелектуальний потенціал, тому саме там і створили ось цей центр. Всіх запрошую, 22 вересня, як ви і оголосили, на 11 годину буде презентація центру і круглий стіл, присвячений саме цій проблематиці. Тому, в першу чергу, цей центр повинен сприяти налагодженню співпраці з подібними центрами в Україні і за межами України, створення інтелектуального продукту, саме направленого на вирішення ось цих завдань, співпраці з студентами, науковцями інших навчальних закладів і подолання всіх тих негативних ризиків, які спровоковані російською агресією. Щодо співпраці з іншими подібними центрами, що діють в Україні та в інших країнах, ми можемо послухати зараз коментар виконавчого директора Міжнародного центру оборони та безпеки і директора програми «Стійка Україна» Дмитра Теперіка. Пан Дмитро приїжджав до Миколаєва у рамках навчальної програми, яку розробили естонські фахівці для українських експертів, і під час цих навчальних програм ділилися естонські експерти своїм досвідом щодо протидії гібридним загрозам. Можемо послухати. Можна послухати. Добрий день. Міжнародний центр оборони і безпеки є ведучим аналітичним центром стран Балтії. І ми спеціалізуємося і фокусуємося на таких питаннях, які зв'язані з міжнародною політикою, з глобальною безпекою, також ділимо
прикладные исследования по темам обороны, по темам внешней политики. Для этого, конечно, мы сотрудничаем с разными правительственными учреждениями и неправительственными организациями в Эстонии и в других странах. Разумеется, мы делаем анализы и консультируем специалистов в Министерстве обороны, в Министерстве иностранных дел Эстонии, в парламенте, в государственной канцелярии по всему широкому спектру, который связан вот, с вопросами безопасности и обороны. Также сотрудничаем с разными аналитическими центрами в Европе, в Северной Америке и в Украине. Уже с 2016 года наш центр проводит программу развития сотрудничества в разных регионах Украины, где мы первым делом фокусируемся и анализируем тематику, связанную с национальной стойкостью, а также различные аспекты информационной, коммуникационной и кибербезопасности. То есть весь этот комплекс на самом деле хорошо описывается емким словом «гибридные угрозы», и как раз-таки наши аналитики и специалисты в сотрудничестве с экспертами из Украины проводят эту работу. Шановні друзі, ви слухали коментар виконавчого директора Міжнародного центру оборони та безпеки і директора програми «Стійка Україна» пана Дмитра Теперіка. Він розповів про те, чому для міжнародних експертів є важливою співпраця із українськими науковцями, в тому числі із експертами з Миколаєва, які будуть працювати у новоствореному центрі з метою протидіяти в тому числі кремлівській пропаганді. Пані Наталі, якою ви бачите цю роботу з міжнародними експертами? Ну, я хочу сказати, що в плані, коли ми відкривали і працювали над відкриттям, над розробкою положенням, взагалі над планами, ми брали як приклад, є прекрасні такі центри аналітичні створені в Сумському державному університеті. І вони дуже вдало поєднують ось цю міжнародну співпрацю і співпрацю в рамках державних інституцій, органів місцевого самоврядування і вищих навчальних закладів, студентства в межах України. В першу чергу у нас вже на сьогодні є така вдала, я вважаю, вийде робота ось у жовтні. Ми зробимо презентацію. Це по засобам масової комунікації в умовах гібридної війни. В першу чергу я бачу цю співпрацю в поєднанні інтелектуального потенціалу саме науковців півдня України і потенціалу того ж самого Естонського центру, про який зараз ми говорили. Який має бути, як завжди кажуть, вихід, да? Який продукт має бути кінцевий? Кінцевий продукт – це рекомендації, розробки, плани по подоланню негативних впливів, гібридних загроз. В першу чергу, зрозуміло, що це російська агресія, в першу чергу. Ну і інші також загрози сьогодні існують. І це не буде такого, знаєте, свого роду суто такий політологічний центр. Це ми поєднуємо там і науковців із державного управління, політологів, істориків. Також багато в нашому університеті фахівців з економічної безпеки. У нас досить гарно розвивається спеціальність кібербезпека, тому поєднання ось таких потужних інтелектуальних зусиль з різних напрямів, з різних галузів знань, вони дадуть нам змогу створювати справді корисні для держави, для півдня України певні рекомендації, напрацювання по подоланню цих негативних явищ, будемо так казати. Можемо послухати, пані Наталія, зараз коментар координатора естонсько-української програми «Стійка Україна» пана Іллі Мірошкіна. Вітаємо вас, пане Ілля. Добрий день, пане Ілля. Пане Ілля. Дякую. По-перше, дякую, що запросили прокоментувати цю новину. Дуже приємно насправді, і ще приємніше, що ми вже мали насправді дуже позитивний досвід праці з Миколаєвом. Минулого березня ми дуже успішно, я вже провели дискусію, яка називалася «Цифрові навички для електронного врядування та інформаційної безпеки», як я пам'ятаю.
в нас був такий аншлаг, зібралося дуже багато студентів, викладачів, і ми зрозуміли, що насправді є дуже потужне поле для роботи саме з цим містом, з цією спільнотою академічною. І от, власне, вже розпочався третій етап програми «Стійка Україна», і ми продовжуємо працювати з південними областями і саме з містом Миколаїв. І ми вважаємо, що, власне, от ми розвиваємо цей концепт національної стійкості в контексті гібридних впливів. Ми вважаємо, що стійкість вона ж будується насправді в регіоні. Тобто це не створюється десь в Києві. Це треба розпочинати саме з місцевих спільнот і будувати таку колективну систему військову на рівні саме громад. Власне, цим ми і займаємося. І хочемо сказати, що в нас є дуже потужний інтерес до студентів і до викладачів з університетів вашого міста. І ми б хотіли працювати над цим створенням, просуванням обізнаності щодо існуючих і можливих гібридних загроз. І, власне, ми вже плануємо, як залучати студентів до наших подій. Ми хотіли б провести з студентами Миколаєва, скажімо так, специфічну серію заходів, особливо що стосується різноманітних гібридних впливів в інформаційному середовищі, цифровому середовищі. І також нам дуже цікаво було б залучати місцевих експертів, місцевих працівників наукового середовища до розробки методології. Методології, яка дасть змогу проводити різні дослідження на місцевому рівні щодо прийняття загроз. Ну і, власне, хочемо сказати так, що ми відкриті до співробітництва і було дуже цікаво працювати в межах програми «Стійка Україна». І дякую ще раз, що запросили. Дякуємо вам, пане Ілля. Шановні друзі, ви слухали коментар координатора українсько-естонської програми «Стійка Україна» Іллі Мірошкіна. І пан Ілля розповів про те, якими він бачить перспективи співпраці із навчально-науковим аналітичним центром дослідження гібридних загроз національної безпеки на півдні України, який відкриють у Миколаєві 22 вересня. Гостею нашої студії сьогодні є керівник цього центру, політолог пані Наталія Ніколаєнко. Пані Наталія, відбувся у форматі онлайн 6-й Донбас Медіафорум. І однією з дискусій під час цього форуму була дискусія, що також присвячена тому, яким чином українці можуть чинити супротив інформаційним загрозам, що є нині. І одним зі спікерів був пан Дмитро Теперік, це виконавчий директор Міжнародного центру оборони та безпеки, який сказав попередній коментар. І він, зокрема, зазначив, що важливим завданням експертів нині є розуміти, на які саме групи людей спрямовані дезінформаційні атаки, і потім працювати з цими людьми. А яким чином це можна зробити, на вашу думку? І, зокрема, от саме в контексті виборчого процесу, що нині є, тобто, яким чином ця дезінформація, ці дезінформаційні атаки можуть впливати на результати виборів, що відбудуться 25 жовтня? Так, я вас зрозуміла. Ну, малесенька така ремарка перед тим, як я відповім на ваше питання. Справді, ми ще забуваємо про таку потужну силу. Ми зараз говоримо про інтелектуальні зусилля університетів, говоримо про інтелектуальну спроможність еліти півдня України, ми забуваємо ще про один такий аспект, як робота студентством. Тому що обізнаність студентства саме, що таке гібридні загрози, як з ними боротися, що таке інформаційні атаки, взагалі, що інформація – це зброя, і вона має використовуватися на користь державі, а не навпаки, інформаційні атаки приводять до того, що більшість громадян абсолютно дезінформовані про сутність, в тому числі і виборчого процесу. Так, сьогодні це досить складна тема. Тому центр не буде тільки співпрацювати із обмеженим колом. Так, в першу чергу, на сьогодні у нас дуже складна ситуація з обізнаністю людей старшого віку.
тому що на них найбільше впливає російська пропагандистська машина. Ті люди, які проживали на території Радянського Союзу, ті наративи, нагадування, які їм постійно висуваються через радіо, телекомунікаційні мережі Російської Федерації, роблять із цих людей, ну, просто апологетами там Радянського Союзу, прихильниками і так далі. І з ними дуже досить важко працювати. Тому ми також візьмемо участь в ось таких програмах. Але в основному, зрозуміло, це ми будемо працювати з молодим поколінням і студентством, тому що, як показує практика, студент приїжджає до своїх рідних і розказує. Це теж потужний такий арсенал роботи із людьми старшого покоління. Можемо послухати зараз ще один телефонний коментар. Це коментар аналітика громадської організації «Інтерньюс Україна». Пана Віталія Рибака, маємо навушники витягнути. Вітаємо вас. Добрий день, шановні слухачі. Дякую за можливість виступити в ефірі. Стосовно створення цього центру, хотів би сказати, що це дуже хороша ініціатива, і вона особливо цінна тим, що вона створюється на місцях, оскільки місцеві експерти, місцеві журналісти, вони завжди найкраще знають ситуацію в місті, в регіоні. І тому, наприклад, ми, коли в Гімнзині Україна, коли маємо якісь проекти, які передбачають роботу з регіонами, ми завжди намагаємось встановити партнерство з місцевими експертами чи журналістами, адже вони завжди мають найбільш повну і точну інформацію про місцеві події. І час для створення цього центру був, взагалі, як на мене, вибраний дуже вдало, оскільки дійсно зовсім скоро будуть місцеві вибори, і під час виборів цілком можуть бути інформаційні маніпуляції, спрямовані на те, аби якимось чином змінити думку виборців. І на півдні України, в Миколаєві, в Херсоні, є це особливо актуально, оскільки є велика проблема російських телеканалів, які добивають з Криму ці регіони, і відповідно люди можуть ці канали ловити і дивитися, і таким чином вони є мішенню дезінформації. І оскільки ми знаємо, що в Україні є політичні партії, які просувають російські інтереси, якраз вони можуть цією нагодою скористатися, аби зміцнити свій вплив якраз в місцевих радах на півдні України. Дякую. Дякуємо вам за цей коментар, пане Віталію. Шановні друзі, ви слухали коментар аналітика громадської організації «Інтерньюс Україна» пана Віталія Рибака. І він сказав нам про те, чому, на його думку, важливо впроваджувати подібні проєкти на півдні України, мета яких – протидіяти дезінформації. Пані Наталія, я знаю, що ви досліджуєте, в тому числі, контент місцевих ЗМІ, і в тому числі, чи є прояви кремлівської пропаганди, чи є антизахідні наративи, наприклад, так, і чи антизахідна риторика. Чи можете ви зараз сказати, в зв'язку з тим, що розпочався виборчий процес, якимось чином змінилася кількість такої інформації? Так, змінилася інформація. Я б навіть би так сказала, що ось місцеві виборча кампанія одним із головним таким відмінником від інших, рисою відміною від інших минулих там 15-го року, саме було це протистояння західного і східного наративів у місцевих виборах. Тому що якби я, наприклад, не знала, що це місцеві вибори, я б, ну, от як вивчаючи контент весь інформаційний, я б зробила висновок, що це, ну, по крайній мірі, вибори до парламенту. Тому що місцеві партії, місцеві осередки партії підключили всі свої можливості інформаційні і розповідають виборцю не тільки про комуналку, там ремонт доріг, а і взагалі про те, що планується робити в цілому, там, яка ідеологія партії, які певні там уподобання і так далі. Ну, я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що місцеві вибори – це таке випробувальний такий майданчик для майбутніх парламентських виборів. Не потрібно говорити також, що от тільки російська пропагандистська машина працює ззовні. Вона створена у нас через деякі політичні сили і всередині нашого політичного корпусу,
кола всередині наших політичних партій. Є багато політичних сил, які частково проплачуються на кошти російських олігархів, на наших місцевих олігархів, які несуть саме російські наративи, отой «руський мір», «ми єдиний народ», «потрібно закінчувати війну» і так далі, і тому подібне. Тому справді такий наратив існує, і вплив ось саме гібридних оцих загроз, він також дуже-дуже впливає і на місцеві вибори. Тому що у нас залишилося дуже багато прихильників проросійських сил, вони сьогодні трішечки розрізнені різними партіями, але тим не менше це досить таки потужна така електоральна ніша, яка ще скаже своє слово. І якщо цю нішу якимось чином не протидіяти, то вона буде тільки розростатися. Тому що те, що ми з вами говорили, наратив про щасливе життя в Радянському Союзі, про те, що нам потрібно бути разом, про братські народи, все це відбувається саме зараз. Плюс додалася ще і зовнішня загроза з півночі, це Білорусія, події в Білорусі, які неоднозначно сьогодні оцінюються, це також буде вивчатися в нашому центрі. Пані Наталія, 10 вересня в нашій програмі брав участь експерт з питань виборів Михайло Антоненко, і він сказав, що немає нині результатів офіційних соціологічних досліджень, так, які би публікували в ЗМІ щодо кандидатів, які претендують, наприклад, на посаду міського голови, чи інших кандидатів від партій. Але є результати закритих досліджень, і йому відомо, що особливості політичного процесу у Миколаєві ще й в тому, що може пройти, може подолати необхідний бар'єр партія Шарія у міську раду. Чому це відбувається, на вашу думку? Тобто це також в тому, причина в тому, що це особливість нашого регіону? Ну, взагалі партія Шарія – це, ну, такий, знаєте, несподіваний такий продукт на Тобто це та партія, яка підтримує проросійські ідеї, проросійські ідеї, але потрібно зазначити, що в чому особливість. Якщо ми беремо там опозиційний блок, да, ніша їхня – це люди старшого віку. Це ті, які голосували до 15-го року за партію регіонів. То партія Шарія – це молодь, розумієте? Це ті, хто досить багато знаходиться в Фейсбуці, в інтернет-виданнях. Ось в цьому загроза, розумієте? Я теж знаю, що за закритою соціологією у Шарія є більше 5%. Так, і ми можемо, пані Наталія, зараз послухати ще один телефонний коментар. До нашої розмови приєднається медіаекспертка пані Рена Марутян. Угу. Вітаємо вас, пані Рено. Вітаю, доброго дня. Також хочемо і вашу думку почути з приводу того, чому важливо на півдні України впроваджувати подібні проєкти, як, наприклад, центр, який створила пані Наталія у Миколаєві. Я хочу зразу вже привітати всіх слухачів і всіх, хто вже до мене виступав. Я також хочу приєднатися і, скажімо так, те, що пані Наталя робить, це дуже важливо, особливо для регіона, який, ну, скажімо, наш недругий на Російська Федерація вважає чомусь так званої Новоросії. Да? Тобто цей регіон є об'єктом інформаційних атак, смислових війн, те, що Георгій Почепцов називає саме смисловим війнами, а не інформаційними війнами. Тобто вони вносять цей регіон півдня України в так званий «руський мір». І саме тому такі проєкти, я вважаю, що дуже найважливі, але дуже би хотілося, щоб це був такий мікс, скажімо так, того продукту, який буде давати цей центр, щоб це був і освітній центр з одного боку, да, вони займалися питаннями популяризації питань, пов'язаних з національною безпекою, якісь медіаграмотності, якимись курсами, які пов'язані з фактчекінгом, надавати людям, не тільки студентам, може бути, було б цікаво, щоб були б якісь курси для місцевого населення, щоб підвищувати рівень медіаграмотності. Тобто, щоб це був освітній центр, аналітичний, безумовно, щоб фахівці, які там були, могли давати якісь прогнози, аналітичні довідки якісь. Щоб це був інформативний центр, який давав би інформацію, не ті, оцю місцеву
місцеву інформацію, які дуже не вистачають у нас в центрі, наприклад, в Києві, не дуже чутно експертів саме місцевих, щоб це був той матеріал живий з місць, який можна було користуватися і владі в тому числі, не тільки для журналістів. І, безумовно, науковий центр – це те, що можна було б просувати ідеї, пов'язані з загрозами, з протидіями цих загроз, виводити на науковий рівень, на рівень методології науки, я маю на увазі теорію безпеки. Тому от було б ідеально, звичайно, хоча я розумію, що, мабуть, не завжди так можливо, але починати треба, і це дуже важлива тема. І дуже цікаво було б, якщо залучені були туди як студенти, тому що я теж викладач, викладач НАБУ, Національної академії державного управління при президентові України, має кафедру, яка займається питаннями національної безпеки. Вона, ми проводимо тренінги, і ми бачимо, який потенціал є у студентів, у магістрів, у аспірантів, і їх бажання займатися науково-дослідницькою роботою. І самим бути причетним до якихось питань, пов'язаних з протидії інформаційним загрозам, наскільки там є цей креативний потенціал молоді, який можна залучати до цих процесів. Тому я бажаю тільки успіху цьому центру, я пропоную співпрацю. Наша кафедра глобалістики є в інтеграції управління національною безпекою, яку я, скажімо так, представляю. Я, може, було б цікаво потім з вами поспівпрацювати, може бути так само якісь тренінги проводити, і ви до нас би приїжджали, і ми. Це дуже важливо, має значення для вашого регіону. Дякуємо вам, пані Ірино. Шановні друзі, ви слухали коментар медіаекспертки пані Ірини Марутян. І пані Ірина розповіла про те, якими вона бачить перспективи співпраці із навчально-науковим аналітичним центром дослідження гібридних загроз національної безпеки на півдні України, який створила гостя нашої студії, політологиня пані Наталія Ніколаєнко, який відкриють у Миколаєві 22 вересня. Я повністю згодна, я знайома із працями, з напрацюваннями пані Ірини. Мої аспіранти також використовували в своїх дисертаційних дослідженнях. Це досить відомий медіаексперт, тому мені дуже приємно чути такі слова від пані Ірен. Ми саме таким центром і бачимо. Освітянський центр, освітній і аналітично-науковий. Тобто поєднання ось оцих таких певних моментів дасть можливість нам не тільки працювати з науковими інститутами, а й працювати з населенням, з владою, тому ми готові. Ми тільки розпочинаємо, у нас дуже багато планів, а після цієї передачі у нас їх ще знову, я бачу, буде ще більше, тому роботи багато буде, я думаю, що ми впораємося з цим. А також щодо цієї тези, що велика вразливість нашого суспільства у відсутності адекватної картинки про можливі загрози. Як ви це можете пояснити? Тобто не всі люди розуміють, що вплив кремлівської пропаганди є загрозливим? Ну, справді, не тільки, я вас дивую, пані Тетяна, не тільки люди розуміють, а деякі представники влади, політичного істеблішменту, політична еліта не розуміє абсолютно, що такі виклики реальні, і вони впливають на формування тих чи інших рішень, як влади, і на вибір громадян. Це справді. Здавалося б, з 2014 року відбувається російсько-українська гібридна війна. Вже науковці чітко визначили основні складові цієї війни, основні характеристики, але ще раз нагадую, деякі представники і влади, і політичних сил абсолютно з цим не згодні. Ну, тут багато причин, це досить довго розповідати, що стосується населення, що стосується виборця. Насправді, виборець живе в тому наративі, який йому пропонують державні інституції. А оскільки державні інституції, як я сказала тільки що, не всі до кінця це можуть пізнати, тому і виборець, тому і електорат, населення, громадяни, як хочемо це називаємо, громадяни України, громадяни, які проживають ось на великих теренах, особливо півдня України, це абсолютно не розуміють. Тому що від держави таких імпульсів сильних не йде. Якщо подивитися наше телебачення, не беремо російське, беремо українське телебачення. Досить багато
там російських наративів. Досить багато, в кінці кінців, наші історики ще до кінця не розібралися все ж таки із проблемами історії сучасної 20-го століття, там проблема Новоросії. Частина істориків так сказали своє слово, але донести це до громадян, донести це до студентства, до випускників, на сьогодні в такій повній мірі цього виявилося недостатньо. Але, пані Наталі, якщо говорити про регіональний медіапростір, тобто чи ви відстежуєте ці проросійські наративи, або, наприклад, чи присутня антизахідна риторика у найпопулярніших, наприклад, онлайн-медіа, якщо йдеться про кандидатів, які претендують? Так, антизахідна риторика так присутня, і вона, я б сказала, такий, знаєте, другий етап. Антизахідна риторика була в 14-15. Так, це було. А якщо про нинішній період говорити? Нинішній період також так, з новою саме потужною силою. Так, багато політичних саме з місцевих кандидатів, які претендують, наприклад, чи на представники ОПЖ, представники опозиційного блоку, та ж сама партія Шарія, так звані центристи, наприклад, «Наш край» також пропонують, партія «За майбутнє». Саме там прослідковується. Так, але, наприклад, у програмі, що була в нас в ефірі 10 вересня, експерт з питань виборів Михайло Антоненко сказав, що такі заяви є на загальнонаціональному рівні, а саме в регіональному медіапросторі офіційних заяв не фіксували. Чи мається на увазі, що ми маємо зрозуміти, що одна справа – це офіційна заява, а інша справа – зустрічі з виборцями. Я дуже багато продивилася зустрічів, кандидати викладають у Фейсбук, викладають свої зустрічі. Там є російський наратив, розумієте? Так. Там є радянський наратив. Так, і ще от коротко, пані Наталія, про вплив соцмереж. Нині з'явилося чимало телеграм-каналів, наприклад. Так, от, яким чином це може вплинути на результати виборів? Сьогодні телеграм-канали досить активно освоюються. Вони, мабуть, вже починають доганяти Фейсбук по впливу. І в основному там знаходиться молодь, середні покоління, тобто ті, хто володіють всіми цими ресурсами. І в самому місті Миколаєві дуже багато телеграм-каналів, створені різноманітними політичними силами. Я думаю, що це буде суттєвий, потужний інформаційний ресурс для тих сил, які мають впливи на телеграм-канали. Тому що, розумієте, жодної відповідальності, а слово, фраза, факт, який там висвітлюється в телеграм-каналі, він тим чи інакше впливає. І виходить, що отримується, ну, такий, знаєте, протиборство сьогодні йде телеграм-каналу, фейсбучних всіх. Ми знаємо, що в Фейсбуці сьогодні дуже багато ботів, дуже багато людей, які зареєстровані абсолютно для того, тільки що впливати на вибори. Дякую, пані Наталія. Шановні друзі, гості студії сьогодні була політологиня Наталія Ніколаєнко. Пані Наталія створила навчально-науковий аналітичний центр дослідження гібридних загроз національної безпеки на півдні України. Відкриття цього центру відбудеться 22 вересня. І мета діяльності – протидіяти гібридним загрозам. Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».